почнуться глади, море, народ на народ піде, значить, будуть війни, будуть землетруси, повені та інше. У південних регіонах африканської країни неочікувано випав сніг. Вперше за півстоліття. Початок 2018-го. У найбільшій пустелі світу – Сахарі. Другий рік поспіль випадає сніг. Сніг посеред літа випав на голови австралійцям. Незвично для континенту погоду шоковані жителі фільмували на камери телефонів. За одну ніч південь країни вкрило сніжинками, а температура впала до нуля. Снігові опади в Австралії випали через тиждень після того, як країна пережила найспекотніший день у своїй історії. Плюсова температура у тіні сягала 47 градусів. Біля берегів США, у штаті Масачусетс, замерз Атлантичний океан. Замість звичного 0 градусів за Цельсієм, температура на узбережжі впала до мінус 22. Також цієї зими в Північній Кароліні, що у Сполучених Штатах, крокодили вмерзли в лід через аномальне похолодання. На відео видно, як з-під криги виступають носи замерзлих тварин. Надзвичайний стан в американському Х'юстоні. Найбільше місто штату Техас потерпає від високої води. Повінь уже забрала 5 життів. 2017-го у Г'юстоні тропічний шторм сягнув історичних масштабів. У деяких місцях рівень води піднявся до позначки 12 метрів. Понад 1000 будинків затоплені. Без світла залишились 70 тисяч людей. Кінець 2017-го, початок 2018-го років супроводжувався аномальною погодою. Вчені всього світу знову забили на сполох. Це наслідки глобального потепління. Мапу з температурними змінами по всій планеті опублікувало американське агентство НАСА, наголосивши, що грудень і січень були аномально теплими для більшості країн. Якщо глобальне потепління триватиме більше 100 років, температура може підвищитися на 20 і більше градусів. Для України це означає смерть. Тобто влітку тут буде 60 градусів, рослини і ліси не виживуть, річки висохнуть. Це все цілком ймовірне, а територія України перетвориться на пустелю. Те саме чекає і на Європу. Щодо її морської частини, там Голландія, Франція, Велика Британія, їх може залити водою внаслідок масового танення льодовиків Арктики. Тим часом природні аномалії та катаклізми містики сприймають як перші вісники апокаліпсису. Звісно, земля захищатиметься і може навіть помститися. Землетруси, цунамі, космічні метеорити. Будь-яким чином, аби стерти цю гниль зі своєї поверхні. Тобто земля не терпітиме такого ставлення вічно. Про те, що людству лишилося жити менше тисячі років, не раз говорив відомий британський астрофізик і космолог Стівен Гоукінг. Професор Стівен Гоукінг – найвидатніший фізик-теоретик 21-го століття, відомий своїми дослідженнями в астрофізиці, зокрема, теорії чорних дір. Більшу частину свого життя провів у інвалідному візку. Попри жахливу хворобу, яка повністю паралізувала тіло, Гоукінг писав книги, вів численні лекції та брав участь у конференціях. Своїм комп'ютером вчений керував за допомогою лише одного лицевого м'яза щоки. Всесвітньо відомий науковець помер у віці 76 років у своєму будинку в Кембриджі. Професор Гоукінг був упевнений у невідворотності катастрофи, яка призведе до загибелі всього живого на Землі. За прогнозами фізика-теоретика, існує декілька сценаріїв кінця світу. Перша загроза – зміна клімату з вини людини. Ми перебуваємо під загрозою самознищення через нашу жадібність і дурість. Ми не можемо більше розраховувати на нашу маленьку переповнену планету. Цинічне забруднення водоймів і атмосфери.
гігантські сміттєзвалища. Активне виснаження надр землі. Безжальне знищення рослинних ресурсів. Саме така діяльність людини, за словами Гокінга, спровокує глобальну катастрофу. Адже природа вже почала бунтувати проти людини. На превеликий жаль, Україна не стала винятком серед країн, які продовжують шкодити довкіллю. У Києві впродовж останніх 2-3 років буває температура вище 40 градусів. Взимку ліс сприяє теплому клімату, а влітку – у саму спеку. Це на 5-6 градусів знижує температуру повітря. Усі говорять про глобальне потепління, але ніхто нічого не робить для того, щоб зменшити обсяги вирубки лісів. 10 мільйонів гектарів – 15% всієї України. Одна з найбагатших європейських країн на лісові ресурси. На межі екологічного лиха через тотальну вирубку деревини. Попри численні закони та мораторії, незаконна вирубка зелених легенів у Карпатах лише набирає обертів. Ми поїдемо зараз самими небезпечними шляхами, де проводиться масова незаконна рубка, і вона є дуже небезпечною. З нами може трапитися все, що угодно. Є, що стріляють, збивають машинами. Так, вам не почулося. Наша знімальна група вирушає у гори, де масово нищать українські ліси. А тих, хто намагається цьому завадити, можуть навіть убити. Тоді ми ще не здогадувалися, чим закінчиться зустріч з лісорубами. Квітень 2018-го. Аляска. Через сильний шторм дерева попадали на лінії електропередач. Тисячі людей залишилися без світла. Травень 2018-го. Індія. В результаті піщаних бур, гроз і дощів загинуло понад 40 людей. Багато травмованих. У місті швидкість вітру досягала 109 метрів за годину. Тим часом в Індонезії стався потужний землетрус магнітудою 6,1 балів. Трохи раніше на Гавайях через виверження вулкана було оголошено найвищий рівень небезпеки. Розпечена лава знищила майже півсотні будинків. 2000 жителів встигли евакуювати. Березень 18-го, південь Італії. Потужне торнадо супроводжував сильний дощ із громом та блискавками. На своєму шляху вітер валив дерева, ліхтарні стовпи, піднімав у повітря автомобілі. Через негоду постраждали 8 людей. Про загрозу кліматично-природної катастрофи попереджала і міжнародна група кліматологів світу разом із синоптиками. За прогнозами науковців, початок величезного лиха припадав на 2017 рік. Але жоден уряд з усіх країн не надав цьому значення. Згодом один із групи вчених, професор Рето Нутті, дав інтерв'ю швейцарській газеті, де повідомив, що процеси природної катастрофи вже йдуть повним ходом. І це не зупинити. Передвісники – це часті випадки землетрусів, цунамі, глобальна зміна клімату. Земля вже попереджає усіма можливими способами, що їй урвався терпець. І дає зрозуміти, що якщо людство і далі йтиме шляхом зла, то земля його просто змете. Пройшовши не один кілометр гірських доріг, нам таки вдалося натрапити на дещо цікаве. Ми бачимо свіжі сліди від трактора. Вивозили лісодеревину. Бачимо, як
зірвали ґрунт, бачимо нові ями, як кажуть, від лісовозів. І це порівняно з прошлими роками збільшилось 5-6 разів. І практично скрізь ми бачимо такі канави. По глибині колії везли важкий груз, ліс. Всією групою приймаємо рішення піти за цими слідами. Можливо, вони виведуть нас на ділянку, де варварські знищують ліси. Не пройшовши й півкілометра, ми почули звук бензопил. Через лісові хащі проглядалась галявина, де була техніка і купа вже спиляної деревини. Ось трактор якраз стоїть, і хтось працює. Зараз підійдемо, самі спитаємо, чи вони законно там працюють. Побачивши камеру, чоловіки почали на нас нецензурно лаятись. Аби нам не пошкодити техніку оператора, залишаємо у стороні. Вдвох із Миколою ризикуємо наблизитися до лісорубів. Пригрозивши, що розпилять нас навпіл бензопилою, ці двоє почали тікати у ліс. Далі не біжіть. Бо там ще бревном по голові дадуть. Нам вдалося зафіксувати, що зелені легені України продовжують знищувати і надалі. Як результат? Якщо у 60-х роках повені та сходження лавин траплялося раз на 10 років, то зараз це відбувається щороку в багатьох місцях. Це стається через те, що карпатський ліс вирубують. Дощові води або вода, що виникає внаслідок танення снігу, не затримуються у гірських лісах, а просто тече донизу. Річки зненацька стають повноводними, ламають греблі, зносять будівлі, розмивають дороги. На прикладі масової вирубки карпатських лісів. Тільки вдумайтеся, що відбувається потім. Якщо знищення карпатського лісу триватиме в такому темпі й надалі, кількість повеней у західних регіонах збільшиться. Та це ще не все. Далі – зміна клімату по всій Україні. Сьогодні кожних дві години зменшується кількість населення України на 2-3 людини. Про що це говорить? І в більшості це за рахунок того, що клімат такий. Вода, повітря, ґрунт, модифіковані продукти і так інше. А тепер на прикладі України уявіть, що відбувається на всій планеті Земля. Якщо когось ще беруть сумніви, то пригадайте, як змінилась погода за останні роки. На Землі було кілька прикладів вимирання цивілізації. Принаймні, сліди цього встановлено, а існування доведено розкопками та висновками вчених. На Землі існувала Атлантида, були цивілізації карликів. На Землі існувала цивілізація велетнів. Є фізичні докази того, що кілька цивілізацій було зруйновано. За прогнозами професора Гокінга, глобальне потепління перетворить Землю на попелище, як це сталося на Венері. Більше 4 мільярдів років тому там теж була вода і рослинність. Та через парникові гази температура на Венері сягає 460 градусів. Те саме чекає і нашу планету. Для чого існує наука? Для чого існують різноманітні прогнози? Це не просто гіпотези, які про щось, а це аналіз того, що може відбутися, коли ми розпочнемо тето. А що буде результатом або наслідком? Науковці повинні про це думати.